дуже класно, це дуже класно. Так ділиться своїми враженнями Богдан, який сьогодні прийшов до парку разом з мамою. Мати хлопчика Ганна каже, гуляє тут часто. Особливо подобається новий дитячий майданчик. Дуже подобаються нові гірки, сучасні вже для дітей. Звичайно, що вони пофарбовані яскраво, звичайно, що вони цікаві, адже для дітей це дуже важливо. Пісочниця наш просто топ. Ми постійно тут піску приходимо, повне взуття піску висипаємо додому. Ось дуже цікаво, не подобається, звичайно, те, що люди псують, вже немає цього ескаватора тут, його вже забрали, на жаль. Хмельничанка Анастасія вважає новий ігровий майданчик безпечним для дітей. Гумове покриття, якщо дітки бігають і падають, то це менш травматично. От, класно те, що дуже багато атракціонів, в принципі, великій кількості дітей підходить. І, скажімо так, можна завжди якусь качельку зайняти. Так, взагалі, ну, класно, вона сучасна, така велика, простора. Ну, нам подобається. Будівництво ігрового майданчика, що у парку Чекмана, розпочалося у 2019 році, говорить заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. Тоді ж на будівельні роботи першої черги з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень. У другій черзі витратили 2 мільйони гривень. Цьогоріч з міського бюджету на завершення будівництва майданчику освоїли близько 1 мільйона гривень. Третя черга цього року виконувалася саме ця піщана, яка має площу близько 200 квадратних метрів. Тут обладнана атракціон «Риба-кит», а також підводний човен, а також в останній черзі облаштували пісочниці, які розташовані вище звичайного покриття, на яких можуть гратися дітки на візочках. Всього на дитячому майданчику облаштовано 19 різних атракціонів, каже Василь Новачок. Це і батути для діток менших за 10 років, наголошую, менших, да, адже, на жаль, доволі часто вони страждають від обривів через те, що дорослі навіть їх експлуатують. Це і 2 великих канатних комплекси, і 3 комплекси дерев'яних з гірками, зі спусками, подвійні гойдалки, каруселі, а також частково обладнано обладнання для діток з обмеженими фізичними можливостями. За словами чиновника, наразі будується ігровий майданчик у парку у мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.